Четверо людей загинули в американському штаті Юта. Там перекинувся автобус з китайськими туристами. Ще 26 травмовані, з них п'ятеро у критичному стані. За попередньою версією, спричинив ДТП водій. Він не впорався з кермуванням, автобус вилетів на узбіччя. Надати необхідну медичну допомогу постраждалим вдалося не одразу, бо майже усі вони розмовляли китайською. Тож знадобився час, аби знайти перекладача.